Найближчих партнерів зараз до альянсу входить 31 держава, і більшість з них підтримують приєднання нашої країни. Тож, коли кількість переросте в якість, і що це змінить для світової та європейської безпеки, розбирався Ростислав Сисоєв. Справжні друзі України. Президенти міцно тиснуть руки. Лідер Чехії у надважливий момент знову підтримує прагнення України вступити до НАТО. Ми і надалі будемо стояти поруч з Україною, підтримувати її. Саме Чехія першою підписала з Україною декларацію щодо підтримки євроатлантичної інтеграції ще у жовтні минулого року, а останніми днями до проукраїнської коаліції приєднались Болгарія, Словаччина, Португалія. Будь-яка соціологія у демократичному світі має значення. Якщо більшість виступає за певне рішення, воно може бути прийнято. Важливу заяву зробив і лідер Туреччини. Попри всі події, турецько-українська дружба тільки посилилась. Україна заслуговує на членство в НАТО. Україну в її прагненнях приєднатися до альянсу деклараціями підтримали щонайменше 23 країни з 31. Це і такі політичні велетні, як Канада та Франція, і сусідня дружня Польща, і країни Балтії. Те, що дві третини країн НАТО підтримують членство України в Північно-Атлантичному альянсі, це величезний прогрес. У мене нема великих здивувань по цьому списку. Я вам скажу про інакше. Мене дивує позиція США, от якої немає в цьому списку. Чому ж американці вагаються? В інтерв'ю CNN відповів президент Сполучених Штатів. Я вважаю, що передчасно говорити про те, щоб закликати до голосування. Знаєте, нині є інші вимоги, яким потрібно відповідати, включаючи демократизацію та деякі інші з них. Джо Байден, президент США. Є й інші причини, вважають українські політологи. Вони досі бояться ядерної ескалації з боку Росії. Вони бояться, що членство України в НАТО буде сприйняте або може бути сприйняте як атака або підготовка до атаки однієї ядерної країни на іншу ядерну країну. Чи такий страшний Путін та чи призведе розширення альянсу до ядерного апокаліпсиса? Не всі поділяють побоювання американського керівництва і навіть навпаки прогнозують, що держава-агресор після вступу України до НАТО злякається далі воювати. Якщо Україна буде членом НАТО, то це з дуже високою вірогідністю стане гарантією від того, що не буде нового нападу Росії на Україну, відповідно не буде нової війни і не буде загроз для європейської безпеки. Росіяни нападають на країни менші за себе і за територією, і за населенням, і за військовою потужністю. Так було з Молдовою, Грузією, тепер Україна. Але у нас кремлівські загарбники все ближче до ганебної поразки. Ростислав Сисоєв, ми Україна, марафон «Єдині новини».